Військові обласні адміністрації запрацювали у всіх регіонах України, у тому числі і на Закарпатті. Це означає те, що я як голова даної адміністрації наділений специфічними можливостями і правами щодо організації роботи всіх державних і недержавних органів і структур, які працюють на території області, і залучення їх для користі оборонного потенціалу. Розвіяти ті міфи, що хтось у когось щось буде забирати, націоналізувати або ще щось. Є просто діалог, є потреби на даний момент в області для того, щоб забезпечити свою обороноздатність. І відповідно я прошу всіх долучитися до цього, тому що це, в першу чергу, наша безпека. Оголошено загальну мобілізацію. Усі особи віком від 18 до 60 років повинні прибути до центрів комплектування. Прошу всіх чоловіків записуватися в територіальну оборону. Ті, хто не є резервістами там і не використовуються іншими військовими частинами, негайно прибути і записатися в територіальну оборону. Ви нам дуже потрібні зараз для підтримання стабільності на території області і для ведення служби щодо охорони громадського порядку. Щодо виїзду, яке дуже всіх турбує, за кордон, цим особам заборонено виїзд відповідно до указу президента та відповідних нормативних актів керівництва Державної прикордонної служби. Віктор Микита наголосив, аби чоловіки не пробували перетинати кордон і не створювали черги і затори на КПП для виїжджаючих жінок і дітей. До слова, пункти пропуску працюють у штатному режимі. Ведуться перемовини з іноземними партнерами про допомогу у розміщенні людей на їх територіях та гуманітарну допомогу краю. На сьогоднішній день у нас нема передумов і їх не буде щодо продовольчої кризи, щодо паливної, тобто, да, я розумію, ціни виросли як на паливо, так і на продукти харчування, але ви повинні зрозуміти, в нас іде війна. І це є, на жаль, але це є нормальні наслідки цього. Продуктів харчування по залишку достатньо. Правоохоронці працюють у посиленому режимі, перевіряють перехожих та автівки. Також контролюють потоки машин на в'їздах у Закарпаття. Просять людей з розумінням ставитись до цього. А тим часом у всіх населених пунктах краю працюють над забезпеченням нормальної життєдіяльності. В Ужгороді, зокрема. Це продукти харчування, це пальне на заправках. Ми ранком здійснили об'їзд, бачу, черг немає. Практично на всіх є заправках, є пальне. Тому, щоб не панікували, щоб ми не створили самі собі проблеми щодо там закупівлі великих об'ємів продуктів харчування чи там наповнення каністр пальним. Заклади охорони здоров'я працюють, медикаментів в достатній кількості, амбулаторії первинної медико-санітарної допомоги також працюють. Триває підготовка до розміщення людей, які приїдуть з різних регіонів. В Ужгороді облаштовано 16 пунктів прийому. Містяни активно приносять речі та харчі. Громадський транспорт працює. У краї обмежень щодо роботи транспорту немає. Мова про запровадження комендантської години поки не йде. Краяни дослухаються до заклику не виходити на вулиці після 22-ї години, чим спростили роботу правоохоронцям щодо контролю ситуації. Закликають усіх зберігати спокій.